Друзі, всім привіт! Мене звати Аня. Якщо ти вперше на моєму каналі, обов'язково підпишись, так як для мене це дуже важливо. І також постав дзвіночок, щоб не пропустити наступний ролик. По аналітиці на своєму каналі я побачила, що вас цікавить тема, де відпочивати влітку у Польщі. І я вирішила для вас зняти невеличке відео. Одне відео в мене вже є, але я його знімала дуже давно, це було, мабуть, років зо 2. Тому я вирішила обновити цю рубрику і поділитися з вами іще раз цією інформацією. Можливо, навіть деякі місця будуть нові для вас. Якщо вам цікава ця тема, обов'язково продовжуйте дивитися далі. Польща показала себе істинним другом України під час Великої війни. За даними Управління Верховного комісара з прав біженців ООН, понад 2 мільйони українців отримали прихисток у Польщі після повномасштабного вторгнення Росії. Віддячити полякам за допомогу ми можемо, зокрема, туризму. Я зібрала для вас 5 локацій відпочинку у Польщі. Стартова точка будь-якої подорожі – це Варшава. І перше, з чого ми почнемо, це відпочинок на морі. Перше місто, з яким я хочу вас познайомити, це місто Сопот. Я була там неодноразово. Ми завжди їздили відпочивати на берег Балтійського моря. Як же дістатися? Ви можете, наприклад, полетіти літаком Варшава-Гданськ. А з Гданська до Сопота можна вже доїхати поїздом, автобусом, машиною, таксі або на орендованій машині. Також з Варшави до Сопота можна дістатися поїздом, автобусом, не обов'язково летіти літаком. Ціни на житло середні. Все залежить від того, коли ви будете бронювати собі помешкання. Також можна зупинитися в самому Гданську або у Гдині. У Гдині, наприклад, дешевше житло, ніж у Гданську та Сопоту. Що подивитися? Перше – це Сопотський пірс. Протяжність його 511 метрів. Найдовший дерев'яний пірс у Європі. Найпопулярне місце для прогулянок та розважальних заходів. Центральний пляж розташований біля Сопотського пірсу. Піщаний берег із пологим спуском у море. Можна взяти в оренду шезлонг. На території є душ, туалет, кафе і ресторани. Також в Сопоті є аквапарк. Цей розважальний комплекс також включає в себе сауни та спа. Придбати квиток можна заздалегідь на офіційному сайті. І моя вам порада – завжди купуйте квитки онлайн. По-перше, це дешевше, і по-друге, скоріш за все, що ви не будете стояти в черзі і чекати, коли вас пропустять. Відвідайте також центральну вулицю Сопота. Це головна пішохідна вулиця з магазинами, кафе та ресторанами. Кривий будинок. Багато хто про нього чув, але не всі там були. Кривий будинок – будівля химерної форми. Побудована у 2004 році. Частина торгівельного центру «Резидент». Також обов'язково вам треба з'їздити на Сопотський маяк, який побудували в 1903-1904 роках. Наразі виконує роль оглядового майданчика. Звідти відкривається панорама на місто та Гданську затоку. З Сопоту можна поїхати на прогулянку в сусідні міста, такі як Гданськ і Гдиня. Гданськ буде особливо цікавим поціновувачам історичної та релігійної архітектури. Серед визначних міст – це район Старе місто, Базиліка Пресвятої Діви Марії, ратуша головного міста і також Дім Мельника. Рік тому я знімала відео про Гданськ. Якщо ви ще його не бачили, обов'язково переходьте за посиланням і подивіться. Гдиня – це столиця польського кінофестивалю та другий за величиною порт країни. Цікаві локації міста – це музей еміграції, музей Дар Помор'я, розташований на вітрильному фрегаті. Корабель-музей Блискавиця. Я думаю, я вас зацікавила і ви обов'язково відправитесь до моря. Наступний відпочинок – це поїхати в гори. Так, ви здогадалися, я зараз буду розповідати про місто Закопане. Це моє одне з найулюбленіших місць у Польщі. Я там була лише один раз, але нам так сподобалось, що ми плануємо з'їздити ще раз. На моєму каналі також є відео про Закопане, про Татри, як ми їздили на Морське Око. Це найпопулярніше відео на моєму каналі. Обов'язково подивись. Підніжжя гірського масиву Татри – це частина Західних Карпат.
Як же дістатися? З Варшави прямують поїзди та потяги. На жаль, літаком дістатися неможливо. Знайти квиток на потяг можна на сайті залізничних сполучень. Або, наприклад, просто приїхати на ЖД-вокзал і придбати квиток у касі. Квитки на автобус до Закопане з різних міст Польщі можна знайти на сайті перевізників Flixbus. Там, наприклад, дуже дешеві квитки. Якщо ви ще не зареєструвалися в Flixbus, обов'язково переходьте за посиланням під відео. Ціни на житло на букінгу починаються від $13, це хостели. І якщо, наприклад, ви хочете зняти апартаменти, то вони починаються від $34. Що подивитися? По-перше, це Морське Око. Найкрасивіше місце Польщі. Коли ви потрапляєте на Морське Око, ви відчуваєте себе, неначе ви потрапили до казки. В Закопане також є аквапарк. Аквапарк дуже крутий, ми там були. З термальними басейнами, боулінгом, сольовою печерою, сауною, спортивною залою та ігровою кімнатою для дітей. Ціни та графік роботи перевіряйте на офіціальному сайті. Вулиця Крупувки – пішохідна центральна вулиця міста, де працюють кафе та ресторани з національною кухнею. І також розташовані сувенірні магазини. Гора Губаловка не входить до масиву Татри. На її вершину можна дістатися пішки, на фунікулері або на машині. Звідти відкривається краєвид на місто та гірський масив. Можна орендувати шезлонг та відпочити на оглядовому майданчику. Ну і, звичайно, на вершині працюють кафе, магазини, ресторани та сувенірні лавки. Головна пам'ятка для туристів – це Татранський національний парк, що розташований на кордоні Польщі та Словаччини. На його території розташовані найвища гірська вершина Польщі – це гора Риси, приблизно 650 печер, найглибша та найдовша з них Велика Сніжна. Приблизно 30 гірських озер, одне із них найпопулярніше – це Морське Око. Найвищий водоспад зі сторони Польщі – Велька Сиклава. Найдовша та найбільша долина – це Хохоловська долина. І також долина П'яти Ставків. Це моє бажання на 23-й рік, я дуже хочу поїхати в це місце, там дуже гарно. У Татрах доступні різні види туризму. Пішохідний, альпінізм та скелелазіння, кінні прогулянки, лижний відпочинок, велотуризм, парапланеризм та навіть спелеотуризм – це відвідування печер. Також у горах працюють курорти та готелі з пропозиціями пасивного відпочинку – це спа та термальні басейни. За бажанням ви можете у Варшаві або у Закопане, або, наприклад, на телеграм-каналі знайти якусь туристичну фірму та замовити собі невеличкий тур. Йдемо далі. Якщо ж вам хочеться пригод, то відправляйтесь до Вроцлава. Дістатися до Вроцлава можливо з Варшави літаком. Також можна скористатися потягом, автобусом, машиною. Варіантів дуже багато. Ціни на житло. На букінг представлені ціни хостели від $9, готелі йдуть від $36. Головне заняття для туриста у Вроцлаві – це пошук бронзових гномиків. Якщо ви не знали, то загалом на вулицях міста живуть понад 300 фігур. Навіть існує окрема мапа для туристів, щоб квест був не настільки складним. Кожен герой має свою роль. У Вроцлаві можна знайти гнома-байкера, пожежників, гнома у ванні чи з коктейлем в руках. Навіть нещодавно поставили гнома-українця. Є навіть цілий оркестр у мініатюрі. Проте на цьому пригоди у Вроцлаві не закінчуються. Є ще декілька цікавих місць. Тур оглядовими майданчиками. Подивитися на місто з висоти можна з 49-го поверху Sky Tower, мостика в церкві Святої Марії Магдалини, Кафедрального собору, 7-го поверху Вроцлавського університету та Базиліки Святої Єлизавети. Обирайте собі будь-який оглядовий майданчик та насолоджуйтесь Вроцлавом. На моєму каналі також є відео про Вроцлав, там навіть 2 частини. Я знімала дуже давно, це було, мабуть, років 2 чи 3. Якщо цікаво, можете подивитися. Наступне – це прогулянка на острові. Тумський острів на річці Одер – найстаріша частина міста. Саме звідси почалась історія Вроцлава. Головні пам'ятки – собор святого Івана Хрестителя та Тумський міст. Відправляйтесь на зустріч із тваринами. У Вроцлаві працює найстаріший зоопарк.
Це понад 10 тисяч тварин та африкаріум, де живе 350 видів риб. Якщо вам подобається гуляти містом, дивитися на цікаву архітектуру, ходити в музеї та блукати незнайомими вуличками, відвідайте інші цікаві міста Польщі, такі як Варшава, Краків, Лоцьк, Познань, Зелена Гура, Люблін та Торунь. Наступний відпочинок – це відпочинок на озерах. Мазурське поозер'я. Я думаю, ви чули таку назву. І тому я вирішила також розповісти вам про це цікаве місце у відео. Найкращий спосіб, щоб дістатися – це потягом. До будь-якого з містечок Ольштин, Гіжицько, Миколайки. Альтернатива – автобус. Ціни на житло залежать від міста, де ви плануєте зупинитися. Наприклад, ціни на житло в Миколайках стартують від $37, а в Ольштині від $18. Тому перед тим, як їхати, обирайте місто і вирушайте. Що подивитися? Проїдьтеся містами Мазурського поозер'я. Або оберіть, наприклад, один для життя та відпочинку. Ольштин підійде для туристів, які хочуть об'єднати знайомство з історією Польщі та відпочинком на природі. Околиці міста оточені 11 озерами та міським лісом, тож можна відпочити на природі, покататися на байдарках та прогулятися лісом. Наступне місто – це Гіжицько, яке оточує понад 100 озер. Звідси стартують водні маршрути регіоном Поозер'я. Для поціновувачів вітрильного спорту є можливість активної практики. Головна принада – розвідний міст на Лучанському каналі, який і досі обслуговують вручну, попри його вагу 100 тонн. Миколайки – це привабливе місто для тих, хто полюбляє яхтинг та байдарки. Поруч з містом розташований Мазурський пейзажний парк, який містить 60 озер. Зокрема, найбільше в Польщі – Снярдви. Також на території міста працює аквапарк Тропіканка, де можна відпочити з дітьми. Ще хочу назвати декілька класних локацій, хто любить відпочивати на природі. Це заповідник Біловезька Пуща, національний парк Усть-Варти, Словінський національний парк та Елблонський канал. Якщо хочеться чогось незвичайного, то відправляйтесь до міста Величка. Як дістатися? Це містечко розташоване поблизу Кракова, приблизно 13 кілометрів. Тож вирушайте з Варшави у Краків літаком, машиною, потягом або автобусом. Що найцікавіше, у Кракові житло буде трошечки дешевше. Наприклад, щоб зупинитися у Кракові, ви можете заплатити від $18. Якщо, наприклад, ви зупинитесь у місті Величко, ви можете заплатити від $28. Тому думайте заздалегідь. Плюс до цього всього, що у вас є два варіанти, де ви можете зупинитися. Величка славиться своїми копальнями солі або соляними шахтами. Це 245 кілометрів коридорів і 327 метрів максимальної глибини. Століттями шахта розвивалася, змінювала власників та росла. У 1964 році у шахті припинили видобуток кам'яної солі. Натомість розпочалося промислове виробництво вареної солі з використанням методу вологої експлуатації. У 1978 році купальню включили у список Всесвітньої культурної та природної спадщини ЮНЕСКО. З 1994 року соляні шахти Величка мають звання «Національна пам'ятка». Це мої 5 локацій для відпочинку у Польщі. Я маю надію, що вам таке цікаве відео було до душі. Обов'язково подорожуйте, відкривайте для себе нові місця та отримуйте емоції. Якщо вам сподобалось це відео, обов'язково ставте вподобайку. А ми з вами зустрінемось уже в наступному ролику. З вами була ваша Аня. До зустрічі!